Один український боєць загинув попри перемир'я. Польща запровадить платню за дозволи на роботу. Сирійська Східна Гута в облозі. В місті триває евакуація. В ефірі новини на Інтері. Говоримо про події першої половини середи. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І почнімо з подій, яка може стати головною новиною дня. В ці хвилини на Донбасі має розпочатися обмін заручниками. Бойовикам передадуть 306 осіб і натомість додому повернуться 74 українських бранці. Планують, що відбудеться це по обіді на одному із пунктів пропуску лінії розмежування. Колона з тими, кого передали для звільнення з українського боку, вже має прибути на місце обміну. Її супроводжують представники Червоного Хреста, Генеральної прокуратури, а також віце-спікер Ірина Геращенко та омбудсмен Валерія Лутковська. Звільнених українців гелікоптерами планують перевезти до Харкова. Звідти частину з них доправлять до Києва. Приліт очікують ближче до 8-ї вечора. На сепаратистських ресурсах уже оприлюднили відео з луганської в'язниці. Його супроводжує інформація, що це нібито українські полонені, яких готуються доправити до місця обміну. Тим часом українські армійці несуть втрати попри оголошене на сході перемир'я. Минулої доби один боєць загинув, п'ятьох поранено. Окупанти зосередили вогонь на Світлодарській дузі. З мінометів били по селищу Луганському. Зафіксовано 6 обстрілів. Бойовики застосували безпілотники, які коригували мінометний вогонь. Після півночі окупанти не стріляли. У штабі зазначили, що останніми днями терористичні формування активізуються після полудня. Ворог використовує режим тиші, щоб підготуватися до військових дій, кажуть у нашій розвідці. За словами речника Міноборони з питань АТО Олександра Мотузяника, бойовики також залякують населення окупованого Донбасу. Вони наказали провести інвентаризацію бомбосховищ і обладнати їх усім необхідним, нібито на випадок наступу Збройних сил України. Адвокат Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза позивається в адміністрацію Путіна. Від імені своїх підзахисних Микола Полозов через суд вимагатиме надати інформацію щодо указів про помилування заступників голови Меджлісу кримсько-татарського народу. За його словами, засекречування цих документів суперечить Конституції Росії. Нагадаю, Ахтема Чийгоза засудили до 8 років, звинувативши в організації проукраїнських акцій у Сімферополі у лютому 2014 року. Ільмі Умерому дали 2 роки колонії за висловлювання «Крим – це Україна», розцінивши його як заклик до порушення територіальної цілісності РФ. 25 жовтня цього року Москва звільнила Умерова та Чийгоза і передала їх Туреччині. І невдовзі обох доправили до Києва, а за місяць стало відомо, на кого обміняли кримських татар. У листопаді Анкара видала Москві підозрюваних у шпигунстві росіян Олександра Смирнова та Юрія Анісімова. На українсько-російському кордоні наші прикордонники сьогодні тестуватимуть систему біометричного контролю для громадян, які прибувають до України. Новацію випробують у пунктах пропуску Гоптівка на Харківщині та Бачівськ на Сумщині. Офіційно система запрацює з 1 січня. Для іноземців підготували спеціальний відеоінструктаж, аби уникнути проблем з оформленням документів. Біометричний контроль діятиме для громадян 71 країни, у тому числі для росіян. Про збільшення черг на кордоні з країнами ЄС попереджають прикордонники Закарпаття. Причому як на в'їзд до України, так і на виїзд. Черги ймовірні 29 та 30 грудня через новорічні свята. Тому громадян, які перетинають кордон, просять бути організованими, дотримуватися правил і не намагатися об'їжджати інших учасників руху. Польща запровадить нові правила для заробітчан. З 1 січня за дозвіл працювати в цій країні доведеться платити. Безкоштовні заяви доручення польських роботодавців, які діяли досі, скасують. Новий дозвіл коштуватиме 30 злотих або ж 7 доларів. Платитимуть за право на сезонну працю у садівництві, туризмі та харчовій промисловості. А крім того, іноземець не зможе перебувати у Польщі довше, ніж 9 місяців на рік. Таким чином, польське трудове законодавство адаптують до стандартів Євросоюзу.
Далі знову в Україну. Глава уряду проситиме президента звільнити з посади керівника «Укроборонпрому» Романа Романова. Причина – досі непогашена заборгованість перед миколаївськими суднобудівниками. Про це Володимир Гройсман заявив на засіданні уряду. Контрольний термін – 25 грудня. Сьогодні, слава Богу, 27. Заборгованість не погашена. Я там чув зворотню інформацію, що вони не можуть це зробити. Ну, я цього не розумію, тому я сьогодні підпишу подання на ім'я президента, а раджу керівнику «Укроборонпрому» сьогодні звільнитись самостійно. 5 мільярдів гривень Януковича мають конфіскувати на користь держави вже наступного року. Про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко в інтерв'ю українським телеканалам. Також він розказав, що з конфіскованих 22 мільярдів гривень, які розподілили ще у червні, освоєно лише 5. А це, на думку очільника Генпрокуратури, свідчить про недбальство чиновників, які не вміють правильно використати гроші. У Міністерстві внутрішніх справ напередодні відзвітували про роботу за рік у справі про розслідування вбивства Павла Шеремета. Досі жодних зрушень. Однак минулого тижня спіймали банду, яка викрадала і вбивала людей у Києві. Подробиці далі. Розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета правоохоронці всіх рангів і ВІП-чиновники називали справою честі. І обіцяли завершити слідство за найкоротші терміни. Залучали навіть фахівців з ФБР. І ось через півтора року на підсумковій прес-конференції в МВС заявляють. На жаль, особи, які вчинили вбивство громадянина Шеремета, не встановлені. Машину, в якій їхав Павло Шеремет, підірвали в липні 2016-го. Журналіст загинув на місці. Слідчі заявили, головною версією вбивства вважають його професійну діяльність в Україні та Росії. Утім, ані організаторів, ані виконавців злочину досі не знайшли. Голова Нацполіції Сергій Князєв повідомив, що судові рішення в справі Шеремета засекретили в інтересах слідства. Не тільки в цьому, а в багатьох правопорушеннях, яких йдуть розслідування, і щоб правопорушники в першу чергу не розуміли шляхів, якими йдуть слідчі підрозділи. Журналісти намагаються з'ясувати, чи є бодай якесь просування в справі про вбивство Шеремета. Але в Князєва відповідь одна. Чи є просування насправді? Особи не встановлені. Я дуже коротко відповів. Це все? Крапка. Небагатослівний він і в коментарях щодо інших резонансних вбивств. Зокрема, учасниці АТО Аміни Окуєвої, розвідника Максима Шаповала і громадянина Грузії Тимура Махаурі. Запевнив, ці розслідування не безперспективні, але жодних деталей. Слідство активно наближається до тих моментів, коли ми зможемо щось констатувати позитивне. Серед головних досягнень поліції – затримання минулого тижня злочинного угрупування, яке викрадало і вбивало людей у Києві. За словами Князєва, злодії закладали вибухівку, забивали своїх жертв металевими кийками і розстрілювали. Зокрема, затриманих підозрюють і у вбивстві екс-директора «Укрспирту» Віктора Панкова. Було проведено більше 60 обшуків та затримано 5 активних членів злочинного угрупування. Організатора затримано на території сусідньої держави. Кого затримали і за яких обставин був убитий Панков, відповідей, як і раніше, немає. Втім, є у поліції і інші досягнення. Цього року викрили більше 300 злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Євгенія Коваленко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Двоє людей загинули і п'ятеро поранені унаслідок подвійної ДТП на Тернопільщині. Трагедія сталася напередодні. Під колесами вантажівки загинув чоловік. Водій каже, що не побачив його, бо той був у темному одязі, а траса не освітлена. Поки поліція оформлювала це ДТП, сталася ще одна аварія. Водій мікроавтобуса не звернув уваги на огороджувальні знаки і в'їхав в авто на узбіччі. Від удару загинув чоловік. Серед постраждалих двоє поліцейських. Водій буса з місця пригоди утік, але за 3 години його таки затримали. Міський суд Рівного наклав арешт на бурштин, який правоохоронці вилучили під час обшуків у Рівненському, Дубровицькому та Сарненському районах області. Загальна вага незаконно видобутого каменю перевищує 1,5 тонни, а його приблизна вартість – 16 мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив спікер Генпрокуратури Андрій Лисенко. Заарештовано також мотопомпи, за допомогою яких копачі незаконно видобували камінь.
Скандал в Івано-Франківську. Комунальне підприємство, яке відповідає за водопостачання, купило авто більш як за півмільйона гривень. І при тому, що має понад 60 мільйонів збитків, докладніше розкажуть наші кореспонденти. Купити автомобіль комунальне підприємство Івано-Франківськ «Водоекотехпром» вирішило напередодні нового року. На тендер висунули такі обов'язкові умови. Машина має бути новою, з коробкою автомат, бортовим комп'ютером і кріпленнями для двох дитячих крісел на задньому сидінні. Соцмережі просто вибухнули гнівливими коментарями. Містяни підозрюють, що автівку будуть використовувати не за призначенням. Врешті підприємство придбало «Шкода Октавія С7 Ambition» майже за 600 тисяч гривень. Крім неї, в автопарку підприємства ще майже півсотні машин. Але більшість – вантажні, запевняє директор і пояснює, навіщо купили новий автомобіль. Даний автомобіль закуплений підприємством «Водоекотехпром» на звернення структурного підрозділу. А саме, він має обслуговувати службу охорони праці і центральну бухгалтерію, так як вони не мають необладнання транспортним засобом. У службі охорони праці нам підтвердили, справді просили керівництво купити машину. Щоправда, не дорогу іномарку, а просто економне авто. Виїзди кожен день. У нас були проблеми з службовими машинами. Вже давно не закупляли. Ще попереднім директором були закуплені такі вантажні автомобілі. А от легкових автомобілів вже не закуплялися давно. Техніка вже вийшла з ладу. Ми їздили власним автомобілем. У нас є працівниця, яка має свій автомобіль. А ось працівники тієї ж служби охорони праці визнають, прекрасно живуть і без машини. Мені, наприклад, нормально без автомобіля, тому що, я ж кажу, місто маленьке, я кожен день не їжджу на наші дальні об'єкти. Я їжджу раз в місяць, може частіше. А ось громадськість більше цікавить інше. Де підприємство знайшло гроші на дорогу машину? Адже за підсумками 2016-го збитки Івано-Франківськ водоекотехпрому майже 48 мільйонів гривень. Ще 13 додалося за три квартали цього року. Це підприємство не має чистого прибутку. Постійно міська влада надає йому кошти, вигляді, наприклад, збільшення статутного капіталу. І тому постає питання, а чи є потреба в закупівлі такого дорогого автомобілю, який не може бути використаний для надання якихось особливих спеціальних послуг. Мені здається, що краще такі кошти можна було використати на модернізацію якоїсь специфічної техніки. Активісти кажуть, це не єдина покупка підприємства, яка викликає питання. Тому вже найближчим часом планують просити мерію створити на Івано-Франківську водоекотехпромі наглядову раду, щоб попередити неефективне використання коштів. Ліна Зеленська, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У середмісті Києва невідомі викрали з крамниці хутра на 2 мільйони гривень. Троє злочинців розбили скляні двері магазину та за лічені секунди винесли 4 десятки шуб. Вартість кожної від 40 до 60 тисяч гривень. У крамниці одразу спрацювала сигналізація і вже буквально за 4 хвилини приїхали працівники охоронної компанії. Проте злочинці встигли втекти. На місці знайшли лише два ломи, якими ті розбивали двері. На місце події негайно прибула поліція охорони, яка побачила, що двері до даного магазину вибиті. Підозрілих осіб на місці не було. Наразі поліція вивчає записи з відеокамер спостереження, аби встановити осіб, причетних до даного злочину. Самосудом ледь не обернулося полювання для п'яної компанії на Дніпропетровщині. Мисливці розстріляли білих лебедів, бійню влаштували в селі Писмичеве Солонянського району. Чи покарають браконьєрів, з'ясовували наші колеги. Це відео зняли місцеві жителі. Кажуть, на березі застали трьох чоловіків на підпитку. Четвертий тягнув вже мертвих лебедів. Вони час назад ось живі були, плавали. Да. Що, подохли самі, так? Да? А що, ви голодні, так? Да ні. Не доїдаєте? Ні. А як це називається? Санітарний стріл. У гори мисливці поверталися з полювання на фазанів, везли чотирьох пернатих. Та цього їм видалося замало. Дорогою побачили лебедів на водомі і задля розваги вирішили постріляти. Вбили самку із пташенятами. Звісно, жалко. Моя ще дочка не знає, це плакати буде. Страшно, звісно. Як ідеш десь там пахкає, буває днем у охотничі дні. Це в нас коли? Середа, по-моєму, четвер, субота, по-моєму, ці дні.
що чуть як стріляє. Серед браконьєрів був і голова ревізійної комісії обласного відділення Українського товариства мисливців і рибалок. Разом із ним розважалися місцевий лісник і двоє працівників банку. Не мали права це 100% за того, що лебеді, вони відносяться до червонокнижних птахів, і відстріл заборонено. Колеги з товариства мисливців і рибалок називають цей вчинок злочином. На правопорушників того ж дня склали адміністративний протокол. Це близько 12 тисяч гривень штрафу. Із 4 браконьєрів ми знайшли одного – Андрія Адамова, голову ревізійної комісії. Я лебедів не стріляв. Це я кажу вам, як перед Богом свят. Ну, приємно, що ці прокльони, які на мою сім'ю, на моїх дітей, ну, треба думати, що казати, і не всьому вірити, що там пишуть. Хто стріляв, нині з'ясовують правоохоронці. За фактом вбивства червонокнижних птахів відкрито кримінальне провадження. У мисливців конфіскували 4 стволи, обіцяють анулювати дозволи на зброю назавжди. Але екологи в таке покарання не дуже вірять. Кажуть, представники обласного товариства законом давно нехтують. Вона обросла от ті ж самими знайомствами з прокурорами, з суддями, з правоохоронними органами, що коли ти починаєш з нею боротися і намагатися їх привлечь до відповідальності за ті правонарушення, які вони роблять, все время за них хтось вступається дуже такий весомий з погонами. А ще можуть відкупитися. За місяць обласна організація мисливців та рибалок збирає зі своїх членів до 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день УТМР став комерційною структурою. І це все вже бачать, і всі знають. Після інциденту в селі Письмичеве за діяльністю товариства взялася обласна рада. Уже найближчим часом винесуть на сесію питання про позбавлення організації права користування мисливськими угіддями. Олена Мадрюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Далі блок міжнародних новин. З сирійського міста Східна Гута евакуюють хворих та дітей. Насамперед, мирних жителів, які терміново потребують медичної допомоги. Їхні вивезення організували Міжнародний комітет Червоного Хреста та Сирійський Арабський Червоний Півмісяць. Уже вдалося врятувати майже 30 людей. Водночас правозахисники звернулися до урядових сил із проханням евакуювати понад 500 пацієнтів, серед яких є, зокрема, діти, хворі на рак. Загалом, в оточенні сил президента Башара Асада у підконтрольній повстанцям Східній Гуті перебувають майже 400 тисяч людей. Літаки арабської коаліції розбомбили продовольчий ринок у Ємені. 15 людей загинули, 60 поранені. Серед жертв багато жінок і дітей. Криваві бої між повстанцями-хуситами та урядовими силами тривають в країні вже 2 роки. Офіційну владу підтримує коаліція арабських держав на чолі із Саудівською Аравією. Від початку воєнних дій у Ємені загинули понад 5 тисяч мирних жителів. У багатьох регіонах країни гостра нестача води та харчів. Сполучені Штати запропонували Палестині перенести столицю з Єрусалима у його передмістя, селище Абу-Діс. Про це повідомили представники руху «Хамас», який контролює сектор Гази. Крім того, американці хочуть з'єднати Абу-Діс мостом із храмовою горою Єрусалима, щоб гарантувати безперешкодний доступ мусульман до священної мечеті Аль-Акса і таким чином владнати питання з палестинською автономією. Влада Палестини мала намір зробити Східний Єрусалим столицею своєї майбутньої держави. І, нагадаю, 6 грудня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і розпорядився перенести американське посольство туди. У Москві на кондитерській фабриці «Меншовик» сталася стрілянина. І колишній власник відкрив вогонь і влучив в охоронця. Той загинув на місці. Екс-директор утік із місця злочину і переховується на території підприємства. Російські ЗМІ повідомили, що він захопив заручників. У ці хвилини біля будівлі чергує поліція. Ну а тим часом сам чоловік телефоном заявив журналістам, що фабрику в нього відібрали за підробними документами. І таким чином розорили. Крім того, зазначив, що виховує 8 дітей і стоятиме до кінця. У
У Сполучених Штатах пасажирський літак винесло за межі злітно-посадкової смуги під час приземлення в аеропорту міста Бостона. Лайнер прямував із міста Саванна, це в штаті Джорджія. Утім, невдовзі після посадки через ожеледицю розвернувся на 180 градусів і застряг у сніговій кучугурі. Ніхто з пасажирів та екіпажу не постраждав. Ну, а тим часом і в штаті Пенсильванія рекордні снігопади. В місті Ері за добу випало 1,5 метра снігу. На дорогах ожили, через хуртовини видимість майже нульова. Місцева влада оголосила надзвичайний стан, зачинені школи, торговельні центри, не працює аеропорт. Синоптики кажуть, негода вируватиме щонайменше тиждень. Не влаштовує різдвяний подарунок, продай його. Таким правилом керуються французи. І в перші дні після свята поспішають позбутися небажаних презентів. Їх повертають до магазинів або ж продають в інтернеті. Пропонують книги, відеоігри, домашні начиння, іграшки. Більше розкаже Аліса Орлова. Краще грошима. 26 грудня, у перший після різдвяний день, у Франції масове полювання на подарунки перетворюється на паломництво з їхнього повернення. Те, що раніше вважалося табу, тут уже увійшло в традицію. Без жодних докорів сумління французи відносять отримані презенти назад у магазини. Дитячі іграшки, вбрання, домашні начиння – усе, що не підійшло або не сподобалося, за наявності чека повернеться на полицю крамниці. Зазвичай 26 грудня в нас багато повернень. Назад несуть усе, що не сподобалося чи не підійшло дитині. Але цьогоріч ситуація трохи краща. Повертають не так багато товарів. Ті, хто товарного чека на небажаний дарунок не має, поспішають пустити його з молотка на онлайн-аукціоні eBay. Так, приміром, лише за 24-25 грудня на сайті з'явилося понад 100 тисяч нових приватних оголошень. 25 грудня о півдні на сайті з'явилося вже понад 100 тисяч нових оголошень. Сьогодні, за нашими прогнозами, їх буде вже 700 тисяч, а до середини січня це число може сягнути 3 мільйонів. Продають абсолютно все. Одні товари користуються великим попитом, іншим так і не вдається знайти свого нового власника. Найшвидше розбирають нові іграшки, відеоігри та аксесуари для смартфонів. На другому місці за популярністю – вбрання та парфуми. Речі доволі індивідуальні, і той чи інший предмет одягу, як би добре він не виглядав на фото, у житті людині може не пасувати. Бувають і зовсім провальні оголошення. На продаж виставляють спідню білизну, шкарпетки та навіть секс-іграшки. За даними соцопитувань, 63% французів вважають, повертати подарунки – це нормально. Щоправда, 77% з опитаних уточнюють. Зізнатися про це людині, від якої вони цей подарунок отримали, не готові. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Різдвяний заплив у Празі. Попри холоднечу, у ньому взяли участь 400 людей з різних куточків світу. Температура води у Волтаві близько нуля. Сміливці здолали 750 метрів, наймолодшому учасникові – 15, а найстаршому – 80. Такі змагання у Празі влаштовують уже 68 років поспіль. На честь Альфреда Нікодима, празького ювеліра, який популяризував загартовування. Саме він першим наважився на різдвяний заплив 1923 року. У японському розважальному парку Йокогами морський лев навчився писати. Щоправда, зображає тварина лише на полотні лише один єрогліф – астрологічний знак собаки, символ наступного 18-го року. Пензель тварина тримає зубами. Працівники зоопарку кажуть, лев напрочуд розумний і посидючий, тому плавні лінії виводить майже ідеально. Шоу дуже подобається відвідувачам, особливо дітям. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. Гарної вам середи. На все добре.